Вітаю, це новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Прийшов племянник, у племянниці муж, відкрив двері, вона, он в залі лежить. Мертвая вона у спальні, мертвая, розбитая головою. Криваве вбивство стареньких з мотузкою на шиї та пробитою головою знайшли пенсіонерів у будинку на вулиці Зерновій у Харкові. Жовтий світ загорівся. Автобус тормозил, ну уже как по накату ехал, а этот гнал, видать, и не успел тормозить. Наздогнав автобус та так, що від удару відскочив у бік. На перехресті 50-річчя СРСР десятка зі страшенною силою вдарила маршрутку ззаду. Крапиви листя. Имеется вещество растительного происхождения в измельченном виде. Такого цвета. Сіро-зелено. Прийом в міліції з продажем наркотиків. Дільничний міліціонер торгував марихуаною на робочому місці. Отже, деталі. З мотузкою на шиї та пробитою головою. Саме такими знайшли стареньких мешканців Харкова, жителі будинку на вулиці Зерновій. Люди кинулися на пошуки, коли телефони дідуся та бабусі не відповідали тривалий час. Правоохоронці порушили кримінальну справу за статтею «Навмисне вбивство» та наголошують, є кілька версій скоєння злочину. Того вечора на лавочці біля будинку на вулиці Зерновій так само відпочивали пенсіонери. Кажуть, планували наступного дня піти до суду. Там вони виборють права, як діти війни. Разом з ними була й 71-річна Софія Васильівна. Просиділи до пів дев'ятої вечора. А вже ранком не відповідали ні міський, ні мобільні телефони, ані жінки, ані її чоловіка. Прийшов племянник, у племянниці муж, відкрив двері, вона, он в залі лежить, мертвая вона. У спальні мертвая, розбитая головою. В нічній сорочці у власному ліжку вся скривавлена. Такою знайшли Софію Васильівну, її сусіди та родичі. Неподалік вже пізніше правоохоронці побачили молоток, яким, імовірно, і було скоєно вбивство. У прилеглій кімнаті на іншому ліжку лежав мертвий Григорій Григорович. Його шия була 8 разів обмотана шнуром від електричного приладу. На загиблому не було жодної краплі крові. Він в постелі лежав, він. Проволокой закручен, но в этом, в постели он. А она... На шее проволока? Да. На шее. Ну, может, он сам хотел задушиться. Ну, кто его знает? Ну, никто ничего не знает. Он это сделал, не он. Ну, кто его знает? Может, с головой что случилось? Никто ничего. Жили они вроде никогда ни шума, ни скандала, ничего не было. В те, що Софію Васильівну вбив її власний чоловік, а потім покінчив з життям, мешканці будинку не вірять. Кажуть, вони прожили разом майже зразкове життя, близько 50 років. Були привітними та явно не планували покінчити з життям. Припускають, це могло бути вбивство заради наживи. Дітей у подружжя не було, тож, можливо, хтось думав, що в них були накопичені кошти. А може, хтось зазіхнув на їхню двокімнатну квартиру. Кілька версій розглядають у правоохоронці. Наразі районною міліцією порушено кримінальну справу за статтею «Навмисне вбивство». Хід проведення розслідування контролює прокуратура. Проводяться слідчі дії, зараз назначені судебно-медицинські, криміналістичні, ряд інших експертиз з цілею встановлення причин смерті, часу наступлення, механізм нанесення тілесних повреждень. Допрашуються очевидці, свідки. Видвинуто кілька версій, по яким зараз слідчі і оперативні працівники працюють. Вже ближче до вечора стали відомі результати судово-медичної експертизи. Чоловік помер в результаті механічного удушення. Для жінки виявилися смертельними 3 удара по голові, розповіли в прокуратурі. Розслідування триває. Тетяна Доцяк, Дмитро Семенов, агентство «Тельвінення новості». ВАЗ-2106 зіткнувся з КАМАЗом в попутньому напрямку. Аварія сталася 22 травня на автодорозі Харків-Вовчанськ-Чугунівка. Внаслідок ДТП водій і 20-річний пасажир ВАЗу від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці. Двоє пасажирів з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості доправлені до лікарень. Правоохоронці встановлюють причини і обставини ДТП. Серед дорожніх аварій доби також зіткнення ВАЗу з маршруткою. Деталі у Галини Шподарєвої. Наздогнав автобус та так, що від удару навіть відскочив у бік. На перехресті 50-річчя СРСР зіткнулися ВАЗ та Богдан. Десятка зі страшенною силою вдарила маршрутку ззаду. Цей самий жовтий світ загорівся.
Автобус тормозил, ну уже как по накату ехал, а этот гнал, видать, и не успел тормозить. Рухаючись по проспекту зі сторони вулиці Івана Камишева в напрямку вулиці Халтурина, в районі перехрестя допустив зіткнення з рухаючимся попереду в попутному напрямку маршрутним автобусом. Від отриманих травм 33-річний водій загинув на місці. Ті, хто підходив, розповідають, картина була страшною. Потім, коли двері відкрили, там чоловік вже лежав головою на этом самом, на пасажирському сидінні. Рука була розорвана, ну, а лицом вниз, я не бачила цього. Ну і все, а потім приїхала скора, как бы потім сказали, що він ще, коли скора приїхала, був там, що сказав, він ще успів сказати, а потім все, умер. У маршрутці ніхто не постраждав. Більше віддає жодних подробиць. Із якою швидкістю рухалася десятка та у якому стані був водій – це все питання до слідчих. Ще одна аварія, але без таких тяжких наслідків, сталася цього ж дня на ХТЗ. На проспекті Фрунзе збили пішохода. Машина з місця зникла. 32-річний постраждалий в лікарні. Водія зараз шукають. Правоохоронці кажуть, схема пошуку зазвичай одна – вивчення уламків автівки та пошук свідків. Запевняють, розкривається більшість таких аварій, але у якому стані був водій, вже не дізнаєшся. Тільки якщо його спіймали не пізніше, ніж за 2 години після ДТП. Тяжело доказать состояние водителя, потому что они покидают место и находим мы их не сразу. По горячим следам процент 15 находится сразу по горячим следам. Пояснення у всіх однакові, незалежно від ступеню важкості травм пішохода, якому не пощастило потрапити під колеса. Находился в панике, не знал, что делать, боялся ответственности за причиненный вред. Посему уезжаю с места происшествия. Это большинство случаев. У 3 автівок, які зіткнулися сьогодні на Московському проспекті в районі станції метро Маршала Жукова, шансів самостійно залишити місце аварії не було. Усі поїхали на евакуаторі. Зіткнулися 2 легковика та вантажівка. Представник страхової компанії, що обслуговує автомобіль Audi, каже, їх клієнтка не винувата. За словом водителя потерпевшої машини, вона їхала на зелений світ, що, кстати, підтверджують і свідчення. Со стороны таргета в нее врезалась вот «Жигули». Подрезала ее или не заметила и заставила изменить направление движения по боку видно. Ну, в результате она въехала в эту стоящую машину. Але водій ВАЗа розповідає зовсім іншу версію. Ну, ехал со стороны ХТЗ, повернула зеленый свет, остановился вот здесь вот. На красный пропустить движение по Московскому проспекту. У меня загорелся зеленый, я начал двигаться, и в районе правого ряда меня ударила Audi. Она шла в крайнем правом ряду, я пересек 2 полосы движения, там машины стояли, они не двигались, они уже стояли на красном свете. В результаті в лікарні опинилося 4 людей. Хто з водіїв дійсно порушив, розбиратимуться експерти разом зі слідчими. Галина Шподерова, Володимир Борох, агентство телевидения новости. Дільничний міліціонер торгував марихуаною на робочому місці. Охочі придбати наркотик сміливо йшли за дозою до опорного пункту міліції. Зловмисника вдалося викрити завдяки спільній операції прокуратури та СБУ. Крапиви листя. Мається вещество рослинного происхождения в измельченном виде. Какого цвета? Серо-зеленого. У пакеті зовсім не кропива. У торгівця наркотиками вилучають речові докази. Унікальним цей відеозапис стає через місце події та особистість правопорушника. Спецоперація проводиться у підрайонному відділку міліції. Наркодилер – місцевий дільничний. Зілля потім знайдуть і вдома у 27-річного офіцера. Не підозрюючи, що його вистежують, дільничний продав марихуану правоохоронцям, котрі видали себе за наркоманів. Це була контрольна закупка – 1600 гривень за 40 грамів. В самому кабінеті в підрозділенні органів внутрішніх діл проводив або осуществляв збит канабіса, марихуани стаканами, причому дуже висококачественного содержання. Консультировал покупателей о том, как нужно им вести в той либо иной ситуации, если вдруг работники милиции предпримут меры к задержанию, о том, чтобы они никоим образом не говорили, где и при каких условиях, и у кого они приобрели этот наркотик. Чоловік працював дільничним упродовж 2 років. Вхід до відділку вільний. Цілодобового контролю з боку начальства немає. Де саме офіцер брав наркотик на продаж, нині ще з'ясовується. Прокуратура проситиме суд призначити найвище покарання за статтею про зловживання службовим становищем – 12 років ув'язнення.
Микола Піддубний, В'ячеслав Кузьменко, агентство телевидения «Новости». Це новини АТН. Далі у регіональному випуску. Штормове попередження по Україні. Передбачаються грози, зливи, сильний вітер і суттєве похолодання. Будемо переводити світлофори в жовте мігання і осуществляти регулювання, скажімо так, розсередочення транспорту. Головні європробки. Сьогодні зранку вже обмежено рух по проспекту Правди у Харкові. Наступна вулиця Плеханівська. До Єврочемпіонату з футболу буде майже повністю скориговано структуру руху автомобілів і громадського транспорту. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. «72 замовте русское таксі, і діло буде на мазі». Сьогодні зранку у Харкові вже обмежено рух по проспекту Правди. Наступна вулиця Плеханівська. До Єврочемпіонату з футболу у центрі міста та навколо стадіону буде майже повністю скориговано структуру руху власного і навіть громадського транспорту. Найбільш серйозні обмеження на автовласників чекають одні матчів, але декілька вулиць будуть перекриті на весь час турніру. Проспект Правди перший став недоступним для харківських автовласників через проведення Євро-2012. На ділянці від Сумської до вулиці Трінклера дозволено пересуватися лише громадському транспорту та машинам швидкої, міліції, МНС і комунальних служб. Це пов'язано, пояснюють у транспортному департаменті міськради, з початком будівництва фан-зони на площі Свободи. Наразі з проспекту Леніна на площу Свободи проїхати ще можливо, але найближчим часом вона також буде закрита. Всім, хто прагне виїхати з центру, в мерії радять користуватися новою дорогою крізь парк Горького та Дерев'янко, адже на найближчій від перекритого проспекту Правди вулиці Данилевського в час пік можуть виникнути тягнучки. Складнощі пересування автовласників виникнуть вже на початку червня і на вулиці Плеханівській. Тут також буде обмежений рух через будівництво від вулиці Кірова до стадіону двометрового паркану. Він має розділити вулицю на дві частини. Однією рухатимуться фани, іншою підвозитимуть вболівальників на автобусах. Для того, щоб з однієї сторони обезпечити пешеходов, которые будут на улице Плехановской, и для того, чтобы обозначить проезжую часть, ставится это ограждение. Предварительно могу сказать, мы пытаемся максимально оттянуть ту дату, коли ми почнемо ставити це ограждення. Встановлення паркану, яке розпочнеться вже з 2 червня, не лише змусить обмежити проїзд по вулиці приватного транспорту, говорять в мерії, а й змінить маршрути трамваїв. Крім цього, безпосередньо одні матчі в 9, 13, 17 червня непридатними для приватного транспорту стануть проспект Гагаріна, вулиця Пушкінська, Іванова, Сумська, початок Московського проспекту, площа Конституції, зона навколо Металісту. В ДАІ просять водіїв відмовитися від автомобільних подорожей в ці дні. Але при цьому мають надію, що рух містом не перетвориться в одну велику пробку. Будуть оперативно виставлятися пости, регулювальники, будемо переводити світлофори в жовте мігання і осуществляти регулювання, скажімо так, розсередочення транспорту. Але якщо обмеження на більшості вулиць зникатимуть наступного дня після проведення матчу, то паркан на вулиці Плеханівській стоятиме до 18 червня, поки в Харкові не пройдуть всі єврозустрічі. Обмеження на проїзд по площі Свободи та проспекту Правди триватимуть до 12 липня, поки не закінчиться турнір і буде існувати фан-зона. Марина Ніколаєва, Андрій Домовий, агентство телевізійні новості. Євро-2012. Дружини футболістів вітчизняної збірної роздяглися заради перемоги України на Єврочемпіонаті. У вельми відвертому вигляді на сторінках чоловічого журналу вони звернулися до своїх благовірних Євгена Селезньова, Євгена Коноплянки і Олега Гусєва із закликом «Без медалей не повертайтеся». Треба буде запастися заспокійливим перед матчем Україна-Швеція, поділилася своїми відчуттями Олеся Гусєва. А от Вікторія Коноплянка, дружина півзахисника Дніпра і збірної України Євгена Коноплянки, зізналася, що позитивний вплив на її чоловіка має секс перед футболом. Дружина ж Євгена Селезньова думала, що він буде категорично проти таких еротичних зйомок, але той не засмутився, тільки сказав «роби, що хочеш», розповіла журналу Алла Селезньова.
Не менш ніж дружини футболістів, на Євро очікують і повії. Поки ж по відношенню до дівчат легкої поведінки проводяться оперативно-профілактичні заходи щодо попередження та виявлення злочинів та правопорушень у сфері суспільної моралі. Саме так це називається у міліції. Ніч. Одна з центральних вулиць Харкова. Повії сідають у припарковану машину, щоб виконати монотонну працю та отримати за неї грошове винагородження. Здавалося б, все як завжди. Ніякої любові, ніякої романтики. Звичайний робочий процес. От тільки цього разу не все як завжди. З машини, що стоїть позаду, за дівчинами легкої поведінки стежать пильні очі правоохоронців та ще ведеться зйомка прихованою камерою. На офіційній мові це звучить як проводяться оперативно-профілактичні заходи щодо попередження та виявлення злочинів та правопорушень у сфері суспільної моралі. Сотрудниками уголовного розыска были проведены мероприятия по отработке города Харькова, в ходе которых в городское управление были доставлены 20 девушек, занимающихся проституцией. Тут у міському відділенні знов довелося попрацювати на камеру. Щоправда, вже не роздягатися, а викласти на стіл зміст сумочок. Звісно, серед інших побутових предметів – знарядження для праці, презервативи. А ще повіям довелось оголити душу, розповісти, як вони докотилися до такого життя. Ну, у мене дитина, я сама. Мені його треба кормити, одягати. А скільки дитинку років? 2 годика. Я працюю проституцією півгода. Мені не вистачає грошей прожити з милим чоловіком. Трудно устроиться очень сильно на работу. Співробітники карного розшуку проводять із заблудшими роз'яснювальні бесіди. Дівчата, що стали на шлях продажу своїх тіл, обіцяють надалі цим не займатися. На вас буде составлен адмінпротокол по цьому ділу. Тобто, і будемо сподіватися, що в подальшому вже ви не будете нарушати закон, правильно. Протоколи на 20 дівчат легкої поведінки, що попалися тієї ночі вздовж автомобільних магістралей Харкова та не за своїм бажанням опинилися у міському відділі карного розшуку, складені за статтею заняття проституцією. Згідно з цією статтею, повії напрацювали на попередження або накладання штрафу від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Віталій Лапскір, агентство телевідення «Новості». Сильний землетрус порушив спокій у Європі. Низка підземних поштовхів та автершоків струсила Болгарію та Італію. Землетрус магнітудою близько 6 балів за шкалою Ріхтера стався неподалік від болгарської столиці Софії минулої ночі та відчувався по всій країні. Землетрусів такої сили тут не було з 1917 року. За першим поштовхом пішло понад 10 слабких автершоків і один сильний магнітудою майже 5 балів. За даними місцевих ЗМІ, у деяких будівель обвалилися стіни. Чимало жителів Софії в паніці покинули свої будинки і досі залишаються на вулицях, передає РІА Новості. За даними влади, жертв або поранених немає, зазначає Інтерфакс. Проте після землетрусу на Софію обрушився ще й потужний буровій, злива з градом. Вода затопила десятки будинків у центрі. В Італії за добу сталося 100 підземних поштовхів. В північній області Емілія-Романія евакуювали близько 6 тисяч людей. Будинки деяких повністю зруйновано, люди ночують просто небо. Це при тому, що в Італії почалися сильні зливи і встановилася холодна погода. Підземні поштовхи в Італії тривають вже третій день. Загинули 7 людей, більш ніж 50 постраждали. Уряд розглядає питання про впровадження надзвичайного стану. До цього в ніч проти 20 травня стався землетрус магнітудою 6 балів за 30 кілометрів на північ від Болоньї. Потім північ Італії струсили автершоки у 5 балів. Внаслідок стихійного лиха зруйновані десятки домів, будівель і церков. Значної шкоди завдано культурній спадщині італійців. Збитки, ймовірно, оцінюються в десятки мільйонів євро. Штормове попередження оголошено на завтра в Україні. Передбачаються грози, зливи і сильний вітер, повідомляють Укргідрометцентр та МНС. Грози в день 23 травня будуть у південній частині, у більшості західних та східних областей. Місцями сильні дощі, град та шквали 15-20 метрів за секунду. Безпосередньо у Харкові у середу в день можливий слабкий дощ. До цього буде доволі спокотно – 23-27 градусів. У Криму приблизно така ж дощова погода, але навіть холодніше – 20-21 градус. Загалом, за даними Укргідрометцентру, середньодобова температура по Україні протягом 2 днів знизиться на 8-10 градусів, поки Україну заливатимуть рясні дощі та надходитиме арктичне повітря з Росії.
Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.